Щодо складання мною повноважень, я зараз більше себе присвятив роботі нашого родинного бізнесу, присвятив роботі спортивного клубу, який я очолюю. Зараз хочеться пожити мені особисто для родини, для сім'ї, тому що я розумію, що це те світло, яке тебе завжди тримає. Коли ти йдеш з посади, ти, напевно, розумієш, що більшість людей поклонялися не тобі, а тому кріслу, якому ти сидиш.